Друзі, привіт! Цим відео ми починаємо серію інтерв'ю «Мільйон мільйонерів». Це про те, в що я вірю. Це про людей, які змінюють себе, змінюють свої сім'ї, компанії, змінюють країну на краще. Чому «Мільйон мільйонерів»? Тому що саме добробут є індикатором суспільної довіри. І головне не багатство окремих людей, головне багатство в цілому суспільства. І це не обов'язково доларові мільйонери, це мільйонери соціального капіталу. Тому я хотів би, щоб таких людей було більше, і я впевнений, що серед вас є такі, і ви можете стати наступним героєм. Але сьогодні цим героєм буде Андрій Бойко. Людина, яка є для мене багато в чому прикладом, є дуже системною, дуже послідовною, яка стабільно рухає все навколо і себе в тому числі вперед. Тому впевнений, що буде цікаво. Додивіться до кінця, буде питання, будуть призи. Вперед до перемоги. Мотор! Робіть просто, чим би ви не займалися, це на 120%. Не на 100, на 120. Що тебе найбільше драйвить зранку? Коли я стою зранку, в свої 5:55, у мене завжди гарний настрій. Новий день, нові можливості, нові ідеї для реалізації. Я роблю свою невеличку зарядку, я роблю свою улюблену медитацію, обіймаю своїх дітей, і це мене живить цілий день рухатися вперед. Коли я повертаюся ввечері, я не приходжу виснаженим, я приходжу в місце моєї сили, де буде моя дочка, жінка, сини, і це мене живить. Що тобі не вистачає? Що тобі не вистачає в цьому житті? Якраз мені все вистачає. Є можливість самореалізації. Я завжди гарно вчився, золота медаль, червоний диплом, кандидатська. І я думав, ну окей, в мене вкладено багато. І має прийти час, коли я почну віддавати назад країні, дітям, друзям і так далі. І тепер я насолоджуюся від того, що я можу поділитися своїм досвідом, своїми ідеями, своїм баченням, своєю енергією. І для мене це, мене це надихає. Якщо б мені чогось не вистачало, я би це шукав. Коли мені не вистачало виклику, я прийшов в Rockwool. Коли мені був потрібен новий виклик, я прийшов в німецьку компанію Alco. Коли я відчув, що у мене є мрія працювати в європейській компанії, яка має локальне виробництво, я прийшов в Chrysler. А зараз я насолоджуюся тим, що в Україні можна зробити європейський завод, де люди будуть себе почувати впевнено, і де їх самоповага почне зростати. І неважливо, лишаться вони в нас чи ні. Вони, можливо, підуть через якийсь час, але стандарти лишаться. Тому для мене якраз все вистачає, для мене все було завжди добре. Я над цим працював. Дуже всіх цікавить, і мене в тому числі, в першу чергу, так, розкрити твої особисті моменти росту, як ти себе програмуєш на ріст. До речі, багато в мене було дискусій на цю тему саме з дітьми. Я сказав, мені не важливо, чим ви будете займатися. Робіть просто, чим би ви не займалися, це на 120%. Не на 100, на 120. Чим би я не займався, я не можу зробити роботу погано. Мені простіше не зробити, ніж зробити погано. Якщо я щось роблю, я роблю добре або не роблю взагалі. Друге, я би сказав, цілеспрямованість. Це дуже важливо. У мене колись був один керівник, англієць Ніколас Ендрю Вінс в Rockwool. І він сказав, Андрій, коли ми йдемо до своєї цілі, ми маємо бути як бульдоги. Ми точно маємо бачити свою ціль. Ми точно маємо знати, що ми її досягнемо. І питання,
часу, в який момент ми це зробимо. Тому, коли я собі ставлю ціль, я до неї йду. І стараюся, щоб кожен день мене наближував до цієї цілі. І навіть нормально, коли ти собі задаєш питання, а цей день, чи цей тиждень, чи цей місяць, він мене наблизив до цієї цілі. Системність, я думаю, для мене дуже важливо. Я не можу приймати рішення, якщо не бачу картину в цілому. Для мене це, ну, скажімо, фрагменти, і не бачачи картину в цілому, я не певен, що я приймаю правильне рішення. Наприклад, в Роквулі, в Крайзілі, в Алко, прийшовши, що я першим зробив, я подивився організаційну структуру і сказав, окей, це скелет компанії, а що тут не вистачає? І намалював своє бачення, і з цим баченням пішов до регіонального директора. Сьогодні вже я працюю в Крайзілі 3,5 роки. Один з елементів структури ми ще дороблюємо, ми ще допрацьовуємо. Тобто я чітко хотів би бачити всю структуру і рухатися крок по кроку. Я знаю, наприклад, ми зараз на заводі, яким ідеальним, з моєї точки зору, має бути цей завод. Мене від моєго ідеалу відділяють просто 20 мільйонів євро. І 10 років час. Все. І я знаю, що я там буду. Просто крок по кроку. Навіть я хочу бути там швидше. Якщо брати організаційну структуру, де ти бачиш зараз зони, вузьке горло, яке говориш? Ну, або якщо взяти, наприклад, Року, там Алко, інші. Я би не говорив конкретно про Крайзель, тому що це буде, скажімо так, конкретний кейс. Це не буде, можливо, цікаво всім. Я би говорив про інше. Я би говорив про принципи, про підходи. Кожен, як для мене, кожна людина, кожен організм має мати свої системи. Свою систему харчування, свою систему кровообігу. Ну і так далі, і тому подібне. Як біологічний організм. Як біологічний організм. Так і кожна компанія, вона має мати свої системи. І у мене є чітке бачення, що має мати компанія. Звичайно, в залежності від бізнесу, в залежності від, скажімо так, напрямку і етапу розвитку компанії, якісь напрямки будуть потребувати підсилення. Наприклад, якщо це відділ продажів, я чітко розумію, які канали мають бути продажів, і чи вони всі працюють, чи вони якісь окремо працюють, де ми можемо додати. До речі, з тобою ми багато пересікались по аналітиці, багато я чому вчився в АІМА, і ми говорили про те, що окей, що таке аналітика? Аналітика – це підґрунтя для моєї цієї системності і цілісного підходу. Вона допомагає мені бачити, який реальний стан справ і в якому напрямку рухається ринок, з якою швидкістю і як би я хотів би рухатися далі. Ну, я скажу тут, що ти один з найбільш творчих взагалі користувачів, людина з найвищою культурою аналізу. Ну і зараз я скажу так, що ти перша людина в будівельній галузі, яка має щоденну аналітику. Щоденно, причому в 7 розрізах. Я дуже люблю цифри, я дуже люблю аналітику. Для мене вона завжди жива. Вона для мене є відбиттям реального світу. Просто, ну, якщо можна так сказати, відбитками на піску. І ти розумієш, що відбувається з ринком, з компаніями. І іноді ти питаєш, а в якому напрямку йти. Наприклад, іноді я задумуюся про консалтинг, тому що я розумію, як треба рухатися, де треба рухатися. І пройшовши ці шляхи крок по кроку власноруч, я можу підказувати іншим, як рухатися. Тому що багато наших компаній знаходяться, скажімо так, в досить пасивному стані. Я завжди за проактивний стан. Нема сенсу сидіти і дивитися в небо. Треба чітко розуміти для себе, аналізувати, де ти є,
де ти хочеш бути, які тобі потрібно зробити кроки, щоб прийти з точки А в точку Б. Все. Я дуже вдячний своїм німецьким колегам. Мені показали німецькі заводи, австрійські, швейцарські. І я сказав: колеги, а чому в Україні має бути інакше? Ми один концерн, у нас талановиті люди, у нас єдині стандарти, значить, ми маємо рухатися саме в тому напрямку. І коли в цьому році нас, як Україну, перевели в категорію компаній А в рамках компанії Fixit Group, як початок для команди… Це. Ми зараз перейшли в категорію А. В яких знаходиться тільки Швейцарія, Німеччина, Італія, Австрія, Польща. Тобто, фактично, в топ за я 3 роки. Я зараз скажу, у нас там гарні сусіди. Коли я намалював структуру, яку би я хотів бачити, презентував її моєму регіональному директору, він сказав: ти розумієш, що не всі захочуть цих змін. І будуть вставляти палки в колеса? Я сказав: давайте визначимо структуру, до якої ми маємо прийти, а моє завдання як менеджера – до неї прийти. І в перший рік в офісі з 26 людей змінилося 23. І це неймовірно, але ми виросли і в продажах, і в доході, і відчували себе добре. Тому треба не боятися змін, треба змінюватися, і ми кожен день змінюємося. Для мене рецепт – професіоналізм, як я вже говорив, спроможність навчатися, спроможність змінюватися і спроможність підібрати команду. Це дуже важливо, дуже важливо. Я скажу, у нас працює більше 100 людей, і з 100% нових, можливо, 80% я був присутній на співбесідах. А щоб підібрати одну людину, це як мінімум треба 3, 4, 5 мені подивитися. І знову ж, коли ми підбираємо людину, у мене принцип трьох ключів. Є керівник підрозділу функціональний, є директор з персоналу, є я. Якщо ми людину, потім кандидатів обговорюємо, у нас принцип голосування. І якщо один ключ не повернувся, ми не беремо людину. Приймати треба довго людину на роботу, а звільняти треба швидко. Коли ти тримаєш людину, яка не відповідає посаді, страждає людина, в першу чергу. Страждає керівник і колеги, які мають дотягувати цю людину, робити за нього цю роботу. Третє, страждає справа. Коли ти змінюєш таку людину, по-перше, ти даєш людині шанс проявити себе в іншому напрямку і бути успішним там. А кожна людина хоче бути успішним. По-друге, справа починає рухатися краще. Нова людина отримає для себе шанс, який, можливо, вона чекала довго. І, можливо, якусь зробить крок на наступну сходинку в своєму персональному розвитку. У мене є принцип трьох жовтих карток, і вони в мене є. І в деяких… Трьох, не двох. Трьох. Да, трошки відійшов від традицій футболу, але тим не менше три жовті картки. І якщо людина цим не скористалася, ну окей. Якщо ти бачиш, що людина не відповідає, а ти хочеш, щоб зміни зробити беззворотні, тобто їх, щоб вони не повернулися, значить ти маєш і міняти тих людей, хто не готовий змінюватися. І це не є якась жалість до людей чи не жалість, це є помилки менеджерські. Навіть звільняючи людину, я не перестаю її після цього поважати. Чи я не кажу, от вона погана пішла з компанії. Я завжди радію, якщо сильна людина пішла далі. Тому що я колись отримав сам такий шанс.
Я генеральний директор в трьох компаніях. І найголовніше в кожній компанії – це битва за мозги, щоб тобі люди повірили. Коли ми сиділи в цьому кабінеті 3 роки тому, я розповідав колегам, ми змінимо цей завод, буде то, то і то, ну всі дивилися, ну добре, прийшов, прийшла людина говорити лозунгами. А коли перше ми побудували новий склад, побудували, поставили новий палітайзер, вони побачили, що відбувається, люди починають тобі вірити. Коли я прийшов, наприклад, в Rockwool, люди сказали, ми великий концерн, у нас все розписано, ми все працюємо. Але я сказав, окей, ми подивилися ті зміни, які можна зробити в Україні, окей, а давайте тепер Грузія, Армінія, Азербайджан, Молдова, Білорусь. І вау, це новий рівень вже. Ми ж розуміємо, що ця оболонка, твоє прагнення змін, вона відбувається через внутрішні зміни. Фактично потрібно при кожному переході, при кожній якійсь серйозному вчинку себе всередині перебудовувати. Як в тебе цей процес? Ти звички перебудовуєш, ти свої ритуали перебудовуєш, ти починаєш змінювати мислення. Який в тебе алгоритм внутрішнього досконалення, самовдосконалення? Я би сказав, це знаєш, як програма, що навчається, такий штучний інтелект. Розумієш? Природній інтелект. Я би сказав так, коли я працюю, у мене є свої стандарти. По-перше, це професіоналізм. Це дуже важливо, якщо ти чимось займаєшся, ти маєш це робити на 120%. Я маю розуміти глибоко. Якщо я на заводі, я, звичайно, не є головним інженером, але всі процеси, що тут відбуваються, я дуже глибоко стараюся розуміти. Перше – професіоналізм. По-друге, це спроможність постійно навчатися, і я не соромлюся цього. Якщо головний інженер має класну ідею, я його слухаю. Якщо звичайний робітник, який працює на конвеєрі, має класну ідею, я його слухаю. Якщо це буде, наприклад, класна ідея від прибиральника, я візьму його класну ідею і подякую йому. Більше того, я до ідеї відношуся як до інтелектуальної власності. Якщо мені ця людина дала якусь ідею, я завжди зроблю посилання на цю людину. Я скажу, класна ідея від цієї людини. Знаєте, коли до тебе приходить людина, каже, мені потрібна якась там допомога, це проста людина, це може бути виробник, який працює на конвеєрі, може бути людина, яка на складі працює, може бути звичайний бухгалтер. І ти знаєш, що ти людині допоміг, мене це просто, ну, це ти виконав якусь свою ще одну життєву плюсик в карму, отак би. Місію. І це важливо. Я собі кажу, якщо ти можеш людині допомогти, ти зобов'язаний це зробити. Повертаючись до зміни сердець і голів, так, діти, так, вони даються нам, мабуть, для того, щоб нас зробити кращими. Факт. Наші вчителі, так? Найбільше. Ти, як батько трьох, розкажи, як ти їх, як ти їх рухаєш, як ти їх розвиваєш. Якщо зрозуміло, що вони тебе, але от все ж таки щось же. Ну, по-перше, мені дуже, як людина системна, я приймав у всіх етапах участь, навіть в родах, і перерізав пуповину. Я теж. А я 3 рази. Я 2. Помірялися добре. І я прийшов з часом до думки, що кожна дитина, кожна людина приходить зі своїми якимись талантами і своєю місією в це життя. І моя задача як батька – дати дитині шанс зреалізуватися
в тому напрямку, який він для себе обрав. Я ніколи не мріяв, щоб мій старший син танцював професійно спортивні танці, але я йому сказав, якщо ти за це берешся, роби це класно. Роби це на 120%. На чемпіонаті світу в Румунії, і він представляв Україну як перша пара, там всі чемпіони і віце-чемпіони всіх країн були. Було 63 пари, і він зайняв 7 місце. Я сказав, син, ти розумієш, ти на тому рівні, на якому ти хотів бути. Для мене найголовніше – дати шанс дитині реалізувати свої таланти. Інший син, йому зараз 16, він більше прагне до бізнесу. У мене вчора з ним була розмова, він приїхав в 10 годині вечора мене забирати з роботи. Він останнім часом це полюбляє, бо він цінує той час, коли ми їдемо, спілкуємося. Він каже, слухай, ну от є різні там підходи до виховання, які твій. Я кажу, дати тобі шанс бути собою, дати тобі шанс вирости вільним, вільним в думках. І це для мене важливо. Коли у нас було двоє хлопців, я жінці казав, ну ще я дочку хочу. Мої мрії здійснюються, зараз їй 5 років, і я також розумію, що я маю надати їй шанс реалізувати її таланти, з якими вона прийшла в це життя. Коли ми маємо дітей, ми маємо дати їм шанс розвинутися і рости, і реалізувати їх таланти. З іншого боку, працюючи в компаніях, ми даємо шанси розквісти, як ти кажеш, чи самореалізуватися тим людям, які працюють разом з нами, навчаючи їх, підтримуючи їх, десь навіть показуючи власним прикладом. Наприклад, коли приїжджав наш власник, людина, який на той момент 65 років, вона прилетіла за штурвалом літака свого. Він підійшов до одного обладнання, порахував, за скільки секунд падають мішки, підійшов до сушки піска, попробував температуру і сказав свої якісь критерії ефективності. Я вважаю, що це дійсно для мене показник, що людина веде себе як людина, а не як олігарх. І людина самодостатня, їй не потрібно стверджуватися за рахунок інших. Оця стабільність, оцей послідовність, можна так сказати, вона дуже важлива. І коли люди приходять на віки, і вони знають, що він веде цей бізнес, він передав сину, син передасть своєму сину, ну і так далі, бізнес рухається, вони тоді починають думати десятиліттями і прогнозувати. А у нас відбулося багато-багато змін за останні 30 років. І багато людей, які приходять, вони, ну я би назвав, временщики. Тобто треба хапнути тут і сьогодні для того, щоб раптом завтра щось зміниться. А німці, вони думають по-іншому. Вони думають, окей, ми зараз працюємо в Україні. Цьому Крайзель в Україні вже 17 років. І наступні 20 років він буде в Україні. Ми побудуємо другий завод, ми побудуємо третій завод. Ми їх хочемо зробити модернові. Ми будемо рухатися, розвиватися. І вони під це планують кроки. Крок один, крок два, крок три. І спокійно по них йдуть. Тому я вважаю, що це менталітет планування на роки. І ця покроковість, вона лежить в крові. І я вважаю, що цей послідовність і покроковість – це те, чому нам варто навчитися. І для мене, ще раз скажу, якщо говорити про Крайзель, це можливість зробити в Фастові 2 гектара Європи, у Львові 5, в Дніпрі 5. Це 12 гектарів Європи в Україні. І, можливо, тоді Україні не треба йти десь далеко і шукати шляхи в Європейський Союз, а Європейський Союз перенесена буде сюди саме ця культура, саме цінності. І тоді ти будеш розуміти, що
такі компанії, як Kreisel, як Rockwool, як інші компанії, локальні, зроблять Європу тут. Ми як країна, як держава, ми, я рахую, відбулися. Звичайно, нам треба ще пройти свій шлях і революцій, і досягнень, і перемог, і поразок, і прийти до якоїсь своєї моделі. Але я точно знаю, що ми на правильному шляху. Зараз, якщо візьмемо Україну як певний біологічний організм, де її ключ, де її талант? Я думаю, що у нас багато ключів і багато талантів, якщо чесно говорити. Один з наших найбільших потенціалів – це люди. За рахунок цього людського потенціалу ми можемо бути успішними в різних напрямках. Там, де не потрібні супервеликі вкладення грошей, там, де потрібно вкладення ресурсів, ми можемо там бути успішними і досить швидко. Єдине, де би я, можливо, би не хотів, щоб ми розвивалися, щоб ми були просто якоюсь сировинною частинкою. Але це залежить від нас. І ця ідея економічного націоналізму, вона мені подобається. Я вважаю, що ми могли би бути отою інтелектуальною складовою нової Європи і бути її частиною. Та ми є її частинкою. Просто не треба проситися. Самі прийдуть і попросять. Треба просто розвиватися. Це парадигма споживацька модель економіки, мислення, так, і виробнича. Де цей вимикач, який один тип мислення вимкне на інший, перемкне на інший, перемикач. Перемикач в людях, перемикач в нас. І, можливо, ми з тобою є ті перемикачі, які ведуть за собою інших людей, які бачать наші, скажімо, підходи, і десь у них самих щось перемикається всередині. Час від часу мене питають, а якщо б була цікава якась позиція в Чехії чи там в іншій якійсь країні, там Польщі чи там десь, ти би пішов, і я завжди думаю, окей, якщо в моїй країні все супер, тоді є сенс йти в Польщу чи в якусь іншу країну, наприклад, Казахстан. Але мені здається, мої знання, мій талант чи мої якісь там навики, вони мають бути використані тут. У мене завдань в Крайзелі мінімум на 10 років. А про Україну, м'яко кажучи, то трошки їх побільше. Мені здається, наше покоління, це покоління, я би його назвав би таким брідж, мостик між радянським минулим і українським майбутнім. І ми маємо це поєднати і дати поштовх наступним поколінням. І наші діти просто вже отримають країну, яка буде далі рухатися, і вони її будуть далі рухати. Знаєш, може це звучить якось високопарно, чи звучить там гарно, але з моєї точки зору, якщо кожен з нас зробить на свою роботу на 120%, то тоді наші діти і наші онуки швидше прийдуть до того, до тих цілей, які стоять перед нашою країною. Дякую. Я ще готовий 10 разів сказати дякую. І сказати, що ми зараз ще запропонуємо челендж, так, щоб ті, хто нас дивився, щоб вони могли, на 100% вони, я думаю, нас слухали, але ще 20% ти доб'єш їх челенджем, так. Якийсь запропонуємо приз,
за найцікавіші питання, на твою думку, так, про що? Про що б ти хотів би отримати? От уяви, що це фокусна група, так, і питання, які тебе цікавлять, вони можуть бути спрямовані до тебе, до якоїсь твоєї думки, до якоїсь концепції. Що б ти хотів би? Яке запитання отримати? Так. Я думаю, що для мене дуже багато разів ти сьогодні говорив про систему цінностей і з чого зростає успішна людина, що є її якби базовими елементами, що є її системою мотивації, що є її, що її надихає рухатися далі. Мені здається, такі речі, вони важливі і цікаві, тому що кожен з нас, якщо з того, що я сказав чи скажу, хтось візьме для себе хоч 1% чогось корисного і найголовніше використає це буде круто.